На дільниці 16 років у Німеччині пропонують внести зміни до виборчого законодавства та знизити віковий ценз. Хто виступив із такою ініціативою та до чого тут мітинги на захист клімату, розкаже Тетяна Логунова. Ми тут і ми голосні, тому що ви крадете наше майбутнє, скандують на вулицях Гамбурга тисячі підлітків. Усі вони прогуляли заняття у школах, щоб закликати політиків більш активно зайнятися захистом клімату. Завітала на акцію протесту і спеціальна гостя – відома шведська активістка Грета Тунберг. Та сама, яка започаткувала протестний рух «П'ятниця заради майбутнього». Я дуже рада бути з вами тут, у Гамбурзі. Ви, німецькі школярі, пишете історію і маєте собою пишатися. Занадто довго політики і люди при владі не робили абсолютно нічого, аби боротися з кліматичними змінами. Та ми це зупинимо. Ми будемо впроваджувати шкільні страйки, поки щось не зміниться. Ми зробили своє домашнє завдання, а от політики – ні. У нас усе вийде. Це ж не просто якась кліматична акція чи рух. Це останній крик про допомогу цілого покоління. Німецьких школярів політики вже почули, принаймні в Міністерстві юстиції. Знизити віковий ценз для громадян на виборах з 18 до 16 років пропонує міністр юстиції Німеччини. Так Катерина Барлі відреагувала на акцію протесту у Гамбурзі. Міністр заявила, вона в захваті від політичної активності молоді і вважає, що підліткам треба дати шанс впливати на велику політику. Зниження вікового цензу тепер мають розглянути уряд і парламент. Утім, певні зміни до виборчого законодавства вже вніс Конституційний суд. Він визнав неконституційним позбавлення права голосу недієздатних громадян, які перебувають під повною опікою. Таких у Німеччині більш ніж 80 тисяч. І дотепер вони не мали права обирати Бундестаг та Європарламент. Конституційний суд виніс ухвалу, кожен окремий випадок треба розглядати індивідуально. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».